Всім доброго дня. Так приятно мені, вообще, я не знаю. Привіт всім. В общем, я хочу сказати спасибо огромне всім за ваші коментарі. Я не знаю, почему люди мне пишут: плохой звук, купи себе микрофон. Слушайте, у меня прекраснейший звук, у меня хороший звук, все слышно. Может, все-таки вы попробуйте громче сделать у себя там в своих девайсах, потому что я не знаю, что такое, честное слово. Я хочу показать еще одну посылку, поэтому жабы. В общем, мне написала девочка. У нее свой интернет-магазин вязаные игрушки. Ее зовут Влада. Я сейчас вам покажу ее страничку. Боже, так приятно, она мне написала: добрый вечер. Меня звати Влада. Я вяжу игрушки гачком из плюшевой пряжи. Пряжи, хочу сказать, пряжи. А дивлюсь вас з Ютубі та Тіктоці. В одному з відео почула, що ви для офісу бажаєте додати щось в інтер'єр. З радістю хотіла б подарувати свою роботу. Зараз покажу сторіночку дівчинки. А от дивіться, ось сторіночка в Інстаграмі, кому цікаво, дивіться, Rabbit Shop Україна, от. І отакі вона іграшки робить, дівчинка, дивіться, які класні, обалденні, тут які хочуть ігрушки, дивіться, які класні, все ручна робота, внизу вказані ціни, дивіться, як класно, от этот какой класний мішка, вообще бомба, тут всякі черепахи, это ленивец. Смотрите, тут она показывает свою работу, как она делает. Видите? Это такие мини-хомячки. Сейчас очень популярные. Вот этот Владуся. Вон хомячка она показывает. Бачите? Вот. Вот она робит хомячки. Дивите. А если черепашку она робит. Короче, тут очень много всяких игрушек. Кому интересно, я под этим видео оставлю ссылочку. Я хотел сначала выбрать себе хомячка вот такого. Вот. А потом думаю, зачем мне хомячок? Я сам хомячок. Ладу, спасибо тобі велике, зайчик, дякую. Значить, я відкриваю посилку. Я зараз вам покажу. І я обов'язково цю ігрушку оставлю здесь в офісі. Мені дуже, чесно, мені дуже приємно. Все-таки є хороші і добрі люди, які мене люблять. Я вас люблю. Спасибо вам велике за такі мелочі. Це класно, це дуже приємно. Вони будуть в офісі стояти. Ігрушка буде мене радувати. Воно буде такий, знаєте, маленький інтер'єрчик. Я помив підлогу і вже насрав. Помив підлогу, чекаю клієнтку. Зараз повинна прийти клієнтка забрати таку класну коралову футболочку. Дивіться, яка красота. Розмір SM, корал. Обалденна футболочка. В неї вже все тут запечатано, готово. Вона повинна під'їхати, забрати. У мене люди, які з Дніпра, які можуть забрати, вони можуть підійти забрати, нема питань, я лояльний. Боже, я її відкриваю. Ой, боже, яка красота. Я це так люблю, як маленький ребенок. Зараз пониже зроблю, тому що не видно на чортому. Ой, тут ще отакі штуки такі, знаєте, як вони називаються? Отакі такі кругляшки, знаєте, як ото роблять, коли на праздники там всякі отакі. Я не знаю, як воно. Ой, воно така здорова. Ой, вона не одна тут. Їх тут багато. Чи вона одна, я не пойму. Що вона така здорова? Тишка. От, конфетті, я вспомнив. Конфетті. Гляньте, яка красота. Очень класно, що завернуто в бумагу тішью. Я, до речі, дуже люблю цей папір тішью. В мене теж такого кольору, я коли людям відправляю речі, я теж заворачую таку бумагу тішью. Тільки у мене бумага такого оливкового цвіту. Це дуже класно і приємно. Ось, дівчатки, теж бачите? Наклеєчка своя. Наклеїла мені. Спасибо велике. О, це черепаха є. Тут не одна, тільки ігрушка. Обалдеть. Зараз я покажу. Все, я розриваю. Смотрите, как классно. Охренеть. Смотрите, какая красота. Вау. Блин, как это классно. Дивіться, яка черепаха обалденна. Боже, спасибо тобі, зайчик великий. Це так класно. Це ж вона вручну, все сама робила. Ой, вообще, гляньте. Така от черепашка, панцир. Глаза,
Ой, обалдеть. Дивіться, яка красота. Влада, дякую велике. Така дівчинка молодець. Дивіться, перев'язує ниточкою. Класно, бачите? Вішає свою бірочку. Знаєте, коли мені там була зрительниця, прийшла і каже, я на фабриці працювала. Зачем ви отак упаковуєте? Кому воно треба, каже ваша упаковка? Ви знаєте, коли любой магазин, упаковка, це саме перше, що треба. Приятна, красива упаковка, щоб чоловік відкрив, у нього вже будуть емоції, розумієте, від того, що красива упаковка. Плюс він ще відкриває те, що знаходиться внутрі в упаковці, і те ще вдвоє. Це класно. А коли вам дадуть, то знаєте, в пакеті АТБ, замотаному, перемотаному, бо чорному БМВ, звісно, це не то абсолютно. Влада, дякую велике, черепашка взагалі бомбезна. Дивіться. Юху! Я її поки тут поставлю. Гляньте, як вона класно тут вписується. Ой, дякую велике. Блін, дівчата, бомба просто. Спасибо вам велике. А це ігрушка, яку я вибрав. Зараз я хочу ще тут записочками. Дивіться, як класно. А, до речі, QR-кодик. Зараз покажу. Боже, яка дівчинка молодець. Дивіться, на прищепку прищепила. Зараз покажу вам отак. Така маленька міні-прищепочка, дивіться. Хоба, бачите? Класнюча така. І отака візитівочка. Бачите, тут є номер телефону, QR-код. По цьому QR-коду ви можете перейти на її сторіночку. В'язані іграшки. От. В'яжу швидко і якість 100%. Втілюю ваші ідеї вживу. От, дивіться. От. Влади відкриточка, бачите? І тут якась ще записочка. Гляньте, який почерк класний. Вам видно відсюди? Дивіться. Та красота. Боже, це мене світло, як не зло. Щось на дворі потемніло, щось хмариться, може дощ буде. Так, читаю. Так. Коля, доброго дня. Мене звати Владислава. Мені 16 років. Створюю іграшки власноруч з плюшової пряжі. Також живу в місті Дніпро. Обожнюю дивитися вашу прекрасну сім'ю на Ютубі та в Тіктоці. Французький бульдог для вас та вашого нового офісу. А черепашка, троянда черепашка називається, для Світлани. Знаю, як ваша мама обожнює квіти. Але це ще квітка, але це та квітка, яка ніколи не зав'яне. Боже, моя ж ти куколка, спасіба. Мій Тікток, Rabbit Shop Україна і Інстаграм. Блін, Владислава, привіт тобі великий, мені дуже приємно, дякую. Я вже черепашку собі сюди поставлю. Так, черепашка, отбой, відправляється до мами. От ще раз вам покажу Інстаграм і Тікток, дівчинки, бачите? Я потім залишу, якщо комусь дзеркалить, я залишу, бо може бути, що дзеркально показує, я залишу під цим відео Інстаграм і Тікток, дівчинки. Дякую велике. Блін, черепашку мамі віддаю. А французький бульдог мій. Яка красота. Офігеть. Дивіться, яка красота. Обалденний. Дивіться, тут, коротше, отут у нього така цепочка. Гляньте, бомбезна, як Боже. Це ж треба, яка молодець дівчинка в 16 років, такі класні ігрушки. А він такий тяжолий, такий дебелий. Дивіться, отут от нього такі часики. Ой, опять оці штучки. Зараз порозлітається мені по всьому цьому. О! Тут у нього ще в цього французького бульдога, там у неї в інстаграмі такий банд був рожевий. Але я попросив, кажу, можете мені без банта зробити? Клас, вообще. Такі дебелі класні вуха в нього. Дивіться, як класно все зроблено. Глаза, нос, обалденний просто. І мені подобається, що він такого класнючого, класного сірого кольору. Давайте, кому цікаво, кому хто хоче, давайте підтримаємо дівчинку. Можливо, хтось хоче замовити таку іграшку на подарунок комусь. А чого б і ні, було б дуже класно. В неї дуже багато різних іграшок. Ви зможете вибрати собі свою іграшку для душі. Ну і можливо, хтось хоче якусь свою іграшку зробити, то я думаю, Влада з великим задоволенням вам зробить ту іграшку, яку ви захочете. Дивіться, яка класна. Владусь, дякую тобі, зайчик великий. Я зараз обов'язково цього бульдога відкриваю. Так, це буде вже мій другий подарунок в офіс для інтер'єру. Гарік Скері мені подарив вивіску класну, а бульдог обов'язково буде отут. Дивіться, яка красота. Зараз я його сюди на угол поставлю. Зараз, бо мене тут уже свічки запалив.
Бо сьогодні буде ефір, думаю, жаби прийдуть. Треба свічі запалити, щоб суки не зглазили. Так, а як кажеш мені його так, щоб він сів, Владусь? Він не хоче сидіти. Треба, щоб він сидів. Ага. Значить, його... Ой, клас, дивіться. Обалденно. Я його отак поставлю. О. А черепаху віддам маму. Навіть знаєте, як дивіться, бо він отак буде вивіску закривати. Владусь, я його, якщо ти не проти, поставлю сюди. Дивись. Отак. І він буде неотъемлемою частю інтер'єру. Дивись. Ось сюди я його поставлю. О, ну, щоб він сівся. Він отак хоче сидіти. Розчепірений. О. Клас. Отепер то, що треба. Сюди можна одну свічечку поставити. Зараз дівчата вам і хлопці покажу, що в мене вийшло. Дивіться, яка красота. Ну класно ж? Класно. Так, зараз покажу. Так, дивіться, отаку красоту мені Владуся зробила. Влада, привіт тобі великий, дуже приємно, дякую. От твій бульдожик. Дивися, класно. Він тут сидить, я його залишу поки що тут, а потім, якщо що, може десь його ще перенесемо. Дивіться, як круто, класно. Дякую велике. Так, ще раз покажу зараз Владусі Інстаграм. От дивіться, TikTok і Інстаграм Влади. Бачите? І зараз ще раз вам це мамі віддам. Владусю обов'язково віддам мамі. Дякую тобі за черепашку. Дуже приємно. Я думаю, мама буде довольна. Зараз вам покажу поближче цю черепаху, щоб її побачили. Ось дивіться, як вона класно зроблена. Получається тут зверху як роза. Голова. Класно взагалі. Вона така важка, класнюча і на ощуп. Дуже гарні такі нитки приємні. А от дівчинка Влада, бачите, от вона робить хомячка. Дивіться. Бачите, це подружці, напевно, свої робить хомячка. От на замовлення. Бачите, вона робить різні черепашки тут. От ще як робить. Ну, молодець, молодець. Ось, дивіться, 9 тисяч неї підписників в Інстаграмі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Робить доставочку дівчинка з Дніпра. Владусь, спасіба тобі, зайчик велике. Чесно, дуже приємно. Я нам всім бажаю гарного, мирного, тихого дня. Мирного нам всім неба над головою. Дівчата, а вам всім нагадую. Футболки є, приїхали на 140, на 130. Дивіться, яка гарна палітра, гама кольорів. Дуже багато бірюза нова приїхала. Кому цікаво, пишемо в Інстаграм. Кіпулі, футболки, все в нас є. Ну, це я тут трошки порядок поробив. І, звичайно, все остальне в нас є. Владусь, дякую тобі велике. Я тобі бажаю процвітання, удачі, щоб в тебе все вийшло. Ти велика молодець. Роби, працюй, старайся. Дякую велике тобі за іграшку. Чесно, дуже приємно, дуже приємно. Бульдог взагалі класний, класний. Не такий. Все, хорошого дня всім.